У селі Шушківці на Тернопільщині переселенці відновлюють покинуті хати. Допомагає їм у цьому місцевий священик Олексій Філюк. Скільки людей прийняли та як організовують роботу, будемо говорити далі. Вітаю вас. Насамперед розкажіть, коли прийняли перших переселенців і з яких регіонів були ці люди? Найперші переселенці – це були на початку березня. І це було з Лисичанська, були з Лисичанська люди. І тоді вже як пішли, то зі всіх куточків України, не особливо там, де йшли воєнні дії, почали їхати, ми їх поселяли. На даний час, Богу дякувати, вже трошки ті, що на Київщині, вже повеселялись, на то місце заселили тих, що з окупованих територій, там, чи там, де війна, то зараз трохи населили тих людей таке. Скільки зараз людей маєте? Якщо зараз більше 70, а в загальному це більше сотні тимчасово переселених людей, ми заселили в село. В той час, коли в селі нема 100 людей живущих. Тобто 100% що сільського населення, а що приїжджих тимчасово переселених людей, на зараз рівнозначно. Є такі люди, що й залишаться ще навіть, бо нема куди вертатися, там поруйнувало їм хати, все. А де ж ви їх поселяєте, таку кількість людей? Таку кількість людей, нас є 17 покинутих хат. І в ті хати я просив на службах Божих людей, дозвольте нам поселити людей у вашу хату. У мене теж було, спочатку 12 людей в хаті жило. І в себе заселив, і людей просив, щоб відвели так будиночки, дали ключики від своїх хатів, в яких по 10-20 років ніхто не жив. І вони давали нам, ключі, ми хату відкривали, там павуки такі були, не видно нічого, павуки страшні такі. Ми павуків пополохали, мишам трійки купили, з Людою, з жінкою старости Степанівною, така є. О, і тоді вже я писав оголошення у Фейсбуці, що дорогі переселенці, дорогі браття, сестри, може хто не має хати, то ми дамо безкоштовно. Значить, люди їхали, готові жити, щоб був дах над головою, їм не треба було умов. І реально, хто приїхав, ніхто не втік. Хоч їсти поляничку, роби на мукичку, я їй заставляю. Робіт, городи посадили, картоплі привіз, садіт, будете мати що їсти. Я не буду. Садять. А ці хати вдалося трохи оновити, облаштувати їх для того, щоб можна було там жити? Люди спочатку хатів не дуже хотіли давати. О, що вони зроблять з моєї спадщини, батьківщини. А тоді кажу, якщо ви практикуючі християни, то дайте хату. І ми своїми силами, що могли, де розчищали, де то прибирали, десь трошки ліпили, десь трошки білили, потрішки. Ми не можемо все зробити через те, що я фізично не можу, а то ще армія, а то ще треба було тушонки робили, свині купляв, робили, закрутки, каші солдатам. Ну, а ті теж, добре, що сала лишив, то всім біженцям по відрі сала дав. А люди, які приїхали, вони, ви кажете, дехто з них готовий і залишитися. Вони долучались до тої роботи, щоб відновлювати ці хати, працювати, як вони загалом, чим вони займаються? От скажу так, що люди, які приїхали із південно-східних областей, гарні люди. От з Херсонщини, там така сім'я, от той Ваня, то працьовитий хлопець. Всьому селі допомагає, всьому допомагає. І навіть гривні ніде не візьме, такий толковий. Так як ми жили в підвалах, нам цей будинок, як вілла десь на Майамі. Хата хоч і старенька, але внутрі роботки трошки є, ну хорошо. Обосновуємося потихесеньку, буде все добре. А місцеві люди допомагають, окрім того, що свої хати їм залишають? О, в нас люди дуже добрі. Люди від яєчка, картопельки, все несуть. І мої друзі, мої знайомі підтримують і в Україні за її межами, вони бачать потреби. З яких регіонів ще є люди? Так, у нас є з Лисичанська, у нас є Барвінкове, Харківська область, у нас є Снігурівка, Миколаївська область, у нас є Таврійське, де проходять воєнні дії, є 3 сім'ї. Далі, у нас є з Донецької області, з Луганської, я з населених пунктів не дуже пам'ятаю, Олександрівка. Далі, у нас є з Миколаєва самого і ще з Миколаєва, Корабельний район, де обстріли проходять. З Чернігова живуть. Далі, з Попасної, така Марина і Катерина, дівчатка, живуть. Їх там об'явили людьми під розстріл вже, вони вже не мають куди вернутися, ураган прилетів, хату знищив, все. Вони їхали з Попасної і 10 котиків везли з собою. Вони живуть так, з ними в селі,
і ті котики, і там Марина, і Катерина, то людей досить багато так і з різних регіонів. Облаштувалися, поробили собі туалети вже, літні душі поробили, городи посадили, хозяйством обводяться, квочки, курчата покупляли, каченята, кліточки. Душа радіє, люди працюють, працюють і, як би сказати, не планують поки їхати. Зиму, думаю, будуть ночувати, питаються вже, чим палити будемо. Кажу, наріжемо вам дров, у нас то все, вирішиться то питання. Треба, зробимо, щось придумаємо. А можете ще приймати людей в разі потреби? Ну, в разі потреби ще доробляю в себе на подвір'ї дві кімнати таких. То якщо люди залишаться, то ваше село розшириться, відновиться? Ви на це сподіваєтеся? Надіюсь на Господа і молюсь, хай буде Божа воля. Бо якщо Божа воля буде на те, щоб в селі осели лишилося жити там ті чи інші сім'ї чи хто, то вони і лишаться. А то, що від того сподівання мого дасть? Моє завдання – в людини біда, потреба, поселив, їсти привіз. О, все, живіть. Дякую вам за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися зі священником Олексієм Філюком.